В управлінні захисту культурної спадщини з'ясовують, хто винен в обваленні декору з фасаду відреставрованого будинку Навроцького. Він розташований на Ланжеронівській 8 впритул із оперним театром. Це сталося в п'ятницю ввечері. На місці відпрацювала інспекція, яка зробить відповідні висновки. Ми з'ясуємо, чи є охоронний договір по цих адресах, бо ми знаємо, що про наявність таких охоронних договорів на першому поверсі, там власники приміщень і підвальних, вони мають ці охоронні договори. Щодо власників квартир на верхніх поверхах, ми це з'ясуємо. Крім того, буде з'ясовано, коли востаннє проводились там реставраційні роботи і хто був саме замовником цих реставраційних робіт і виконавцем. І, звісно, якщо є певний термін по цих роботах, то буде наголошено виконавцю про здійснення відповідних заходів щодо відновлення цієї фігури. Також стало відомо, що завершилася реконструкція фонтану «Петя і Гаврик». Об'єкт у п'ятницю тільки запустили, але вже протягом вихідних вандали зламали декілька форсунок – механічних розпилювателів води. Їх відремонтують за кошти міського бюджету. Це при тому, що сама реконструкція обійшлася муніципальній скарбниці майже у мільйон. Фонтан по фінансовому состоянию обійшовся в пределах мільйона. Но сделано очень много работы. Практически нам пришлось полностью разбирать весь постамент, снимать сам памятник Пете Гаврику, потому что когда мы только приступили к работе, он буквально рассыпался. Поэтому работу провели большую.